Напередодні Дня Незалежності, 23 серпня о 19 годині, у столиці Гетьманщини Батуріні відбудеться грандіозний концерт «Ренесанс Незалежності» за участі українських зірок. Захід відбудеться на території Палацу Розумовського. Співачка Руслана представить глядачам великий проєкт з симфонічним оркестром «Київська камерата» та шоу-балет «Життя». 23-го напередодні починається концерт у Батурині. Кому не шкода, приїжджайте туди, це не дуже далеко від Києва. Беріть з собою канапки, друзів, сім'ю збирайте докупи, приїжджайте. Спеціально для славутичан організується поїздка на концерт та за бажанням відвідання історичних місць Батуріна. Контактний телефон 050 185 31-27. Так, ще раз нагадую, Батурин, 23-го, площа перед палацом гетьмана Розумовського, унікальна гетьманська земля, унікальний дух Гетьманщини, де створювалася українська держава, велика сцена, симфонічний оркестр «Камерата» під прекрасним керівництвом і створеними партитурами спеціально для цього концерту від відомого сучасного українського композитора Івана Небесного. І для вас гурт «Артак» Сишко Положинський, Іван Уньоко з «Оксистим» і Катя Чілі, Тоня Матвієнко, Василь Попадюк на скрипці буде так грати, що, напевно, там просто буде простір гудіти. І Олег Журавчак, який зіграє на всіх флоярках українських і супілочках, які тільки існують, а це найпродавніші українські інструменти. І ваша Руслана з прем'єрою нових пісень. Ви чекали від мене нової музики? Ви її нарешті почуєте. І все буде ясно. З Днем Незалежності!